цьому відео познайомлю вас з дуже прекрасним місцем – озером Лакурошу, яке знаходиться в Східних Карпатах, в Румунії. Назва Лакурошу перекладається з румунської «Червоне озеро», хоч воно зовсім не червоне, а таке зеленкувате. Утворилося воно в 1837 році в результаті сильних дощів і потужного обвалу скель, що перекрили гірську річку. Всім доброго ранку! У нас сьогодні починається наш другий день подорожі по Румунії. Сьогодні збираємося їхати у каньйон Бікас. Це дуже таке гарне місце. Ще хотіла розповісти, чому ми зараз знімаємо квартиру, а не, наприклад, готелі, бо нас 5 людей. І так ми порахували, що так виходить дешевше, ніж знімати окремі номери. Тому тут ми знімаємо зараз в цьому місті квартиру на 2 доби, а потім будемо переїздити до міста Бращів і там теж будемо бронювати житло, квартиру. Сьогодні оце їдемо в каньйон, там ще якесь озеро буде, тому думаю, буде цікаво. Чудового дня нам і вам також. Ось такий вид у нас з балкону на море. Ми вже зібрались і виїжджаємо з міста. Я завжди планую нашу подорож так, щоб можна було щось цікаве побачити. Ось ми поселились в цьому місті Пятранамс, бо воно знаходиться недалечко біля ущелини Бікас, і я планувала побачити її. А потім ще побачила по карті, що є озеро. І так склалося, що ми їхали, спочатку думали, що ми приїдемо в ущелину, будемо її роздивлятись, але так все склалося, як ви побачите, що спершу ми потрапили на озеро, а потім вже в ущелину. І тому в цьому відео ми побачимо озеро, а ущелину так докладніше я вже покажу в іншому відео. А в цьому відео ми побачимо її тільки з вікна автомобіля. Зараз знімаю дорогу до ущелини. Ми проїздимо такі невеличкі села, але виявилось, що можна було і поселитися трошки ближче до ущелини. Там буде навіть місто Бікас. Ну, так як я в цих місцях ще не була, тому ось так і вийшло. Але я не пожалкувала, що ми поселились в Пятранамс, бо це теж таке цікаве місто, і можна було і там знімати житло, щоб теж його побачити. Їхати до ущелини нам 50 кілометрів. Як бачите, краєвиди захоплюючі. Навкруги починаються такі зелені гори, які потім перейдуть у величезні скелі. А ось вже і місто Бікас. Отак просто їдеш собі в автівці, і тут неочікувано відкривається ось такий краєвид. Я просто кричала «Вау, вау!» і не могла зупинитись, бо ну, камера, звісно, не передасть, як це велично виглядає. І так неочікувано, так виїжджаєш з повороту, і тут така величезна скеля, яка просто над тобою нависає, і незрозуміло, звідки вона взялась. Ну, вид просто. І тут уже
Так, бачите, дуже багато автівок стоїть, люди зупиняються тут, залишають автівки і йдуть по всій ущелині просто пішки, бо краєвид змінюється просто кожних 50 метрів відкривається новий якийсь краєвид, який здається тобі, що краще іншого. Тут є ось такі базарчики, де сувеніри продають, але, ну не знаю, мене це не дуже цікавить, а ось така природа, це просто щось таке захоплююче. Зараз ми їдемо на автівці і ми бачимо такий класний вид з вікна автівки, але потім ми, звісно, пройдемо це все пішки. На цій дорозі дуже круті повороти, тому їхати тут треба дуже обережно. Вона, можна сказати, в деяких місцях дуже вузька. Я бачила, як тут проїздять автобуси, дуже їм складно тут повертати. А й тим паче, що люди йдуть біля краю дороги, так для них, можна сказати, нема окремого тротуару. А ми вже зупинилися, поставили автівку. Та будемо зараз йти гуляти тут. Зразу бачу красивий готель. Тут така арка весільна. Думаю, що тут відмічають весілля, може дні народження. Таке гарне місце. Ми приїхали в ущелину Бікас, але так піднялися трошки вище і зараз побачили, що тут озеро дуже гарне. І йдемо зараз до нього. Буду знімати маршрут. Тут готелі є, можна тут зупинятись прямо біля цього озера. Зараз побачимо, як воно виглядає. Відвідування ущелини Бікас і озера безкоштовне. Хоч я не знаю, такі красиві місця в багатьох країнах би вже за це би брали якусь плату. Від дороги до озера йти недалеко, хвилин 5-10. Так, тут бачимо якісь гірки, батути і дитячий майданчик. Туди йдуть, отуди наверх. Мабуть, там якийсь видовий майданчик. Зараз і ми туди підемо. Будемо підніматися вгору. Такий тут переход. Деревина лежить. Прийшли через деревину, зараз будемо підійматися на гору. Такий підйомчик. Нормальний тут.
чесно кажучи, не думала, що сьогодні доведеться по горам ходити, але ходимо. Ну, мені подобається, що можна розтрусити трохи калорії. Класно тут ліс навкруги. Зранку було так трошки навіть прохолодно, а зараз спекотно, десь 28. Так, навіть і не знаю, завжди попадаю в якісь такі місця неочікувано, наче якась вища сила мене сюди приводить. Так виглядає озеро згори. Да, непогано, красиво. А ось і видовий майданчик. Тут люди роблять красиві фоточки. І можна просто постояти, понасолоджуватись таким гарним видом зверху. Пробувши трохи на горі, ми знову спустились донизу. Зараз будемо йти до озера. Ось бачите, що тут продають. Всякі солодощі. Зараз ми підійшли до озера з другого боку. Тут на човнах плавають, не знаю, чи попливемо ми зараз, чи не попливемо. Гарне місце, звідсіля дуже такий гарний вид відкривається. Не знаю, чи туди далеко пливуть ці човники, чи десь тут поблизу, зовсім близько. Ну, гарно так. Все-таки ми подумали і вирішили на човнику не плисти, а просто зараз підемо навкруги озера, обійдемо його і побачимо, якої воно величини. Тут поблизу все продають, там і шашличок, і дуже багато якихось ресторанчиків. Таке цікаве місце. І людей сьогодні багато, бо вихідний день. Люди тут веселі, в гарному настрої, танцюють. Ідемо навкруги цього ставу. Сонце сліпить. Ой, дуже спекотно сьогодні. Ну так, я навіть не знаю, з якого ракурсу тут подивитись, щоб колір води був гарний. Так, зеленкуватий такий колір тут. Ще ми не пішли сам каньйон. Зараз прогуляємося біля озера та й будемо йти. А тут вже так трохи відчувається осінь. Вже є такі дерева і жовті, і трохи краснуваті. Ну, природа, вона всюди гарна, всюди по-своєму гарна. В одні ті ж місця не будеш їздити. Ось і Закопане класне місце. Мені так хотілося цього року зійти там на якусь гору, але не попали і вже ми туди не поїдемо. У нас буде другий маршрут. Ну, хоч у Румунії трохи побудемо. Тут я ще не була, так тільки приїздом були. Ну, то в Констанці трохи одну ніч ночували. Мені здається, звідсіля озеро має якийсь магічний вигляд, така зелена вода, і відображаються дерева в ній. Озеро має глибину 10,5 метрів, формою воно нагадує літеру Г.
а довжина берегової лінії 2830 метрів. Звідсіля дуже класно цю скелю видно. На відео вона здається такою невисокою, а так доволі таки висока. Біля озера прокладена доріжка, по якій зручно йти, особливо восени. Ось так, начебто йдеш по якомусь лісу, а навкруги ще й скелі. Це місце ми ще побачили з тієї сторони озера і хочемо сюди піднятися, бо зверху буде, я думаю, вигляд дуже класний. Боже, яка ж краса! Тут, здається, озеро зелене, сюди дивишся, воно якесь синє, і з різних ракурсів різний колір води. Альпіністи знову у процесі, неможливо сидіти спокійно, треба кудись знову залазити. Ось я вже і на скелі, емоції переповнюють. Супер! Для повного щастя сижу на краю скелі. Тут так небезпечно, можна обірватись. Не треба повторювати таких трюків. Lighten up, take me on your magic river. Ось так позначений один з маршрутів, який йде навколо озера, а ми продовжимо йти. З різного місця на озеро відкривається різний краєвид. Десь воно ось такого вигляду, і з різного ракурсу якось все по-іншому виглядає, ну дуже-дуже красиво. Я думаю, що найкращий період для відвідування – це осінь. Ми обійшли навкруги цього ставу. Зараз вже будемо йти до того місця, де ми залишили машину, та й будемо вже пішки йти по каньйону. У мене вже сіла батарея, зараз буду знімати вже на камеру. А як же класно воно виглядає з цього місця, якесь просто містичне. Десь пару годинок ми погуляли навкруги озера, а зараз будемо йти пішки в ущелину, хочемо пройти її повністю. Але це все ви вже побачите в наступному відео. Підписуйтесь на канал, не пошкодуйте вподобайку. До нових зустрічей!